Поцілунком на лижі. Вперше на Буковині День Валентина відзначали ще й на гірськолижному спуску. Такі незвичні лижні забави організували представники обласного центру «Спорт для всіх» та туристично-розважальний комплекс «Сонячна долина». Поцілункова траса була невеличка, але і ця дистанція підкорилася не всім парам. Учасники зізнаються, що кататися на лижах і цілуватися одночасно досить складно. Найвправнішими в цій справі виявилися гості з Рівного – Олег і Олена Данилевичі, друге місце посіли лижники з Кам'янця-Подільського, третіми стали студенти з Хмельницької області. Організатори навіть назвали такі лижні забави неофіційним чемпіонатом Західної України зі гірськолижно-поцілункового спуску.